Друзі, важлива інформація для всіх українців, і стосуватиметься ця інформація саме чоловіків, тому що згідно неофіційних даних від тих людей, які зараз перебувають на українських кордонах і планують виїхати за кордон, вони отримали наступну інформацію, що всі чоловіки віком від 18 років і старше розвертають назад в Україну. Українські прикордонники отримали розпорядження від президента України не випускати чоловіків за кордон. Тому прошу вас всіх небайдужих написати вашу ситуацію, яка зараз у вас відбувається, в коментарях під цим відео. Також напишіть будь-яку інформацію, якою ви володієте щодо перетину державного кордону України або ж польського кордону, за що всі українці вам будуть вдячні. І нагадую, друзі, не поширюйте інформацію, по-перше, фейкову, а по-друге, про пересування наших військ по території України. Не робіть фото, відео, фіксації та не закидуйте це в інтернет. І таким чином ви допоможете нашим військовослужбовцям виграти цю війну, яка вже почалася. Героям слава! Слава Україні!